У нас на районі весело та й годі. Пристрасті навколо земельки в Хмельницькому районі не вщухають. Одним гектарів замало, іншим і сусідські клапоть за дар небесний. Соціальна апатія, в яку все глибше занурюються українці внаслідок безробіття та бездіяльності, іноді набуває напрочуть монструозних форм. Втім, мабуть, в жодній країні так люто й безжально не сваряться за межу, так як у нас. Ольдерберг заїжджає своїм автомобілем, ламає мені дерева. Ламає дерева, пошкоджує газон, зад, перед, три рази в'їжджає, відкриває двері, виходить з машини, як з кулемета, куча відборного мата, мій адрес, і сочних епітетів непристойних. Потім я розвертаюся, йду, він підкрадається мене в лупі по голові, я впадаю, втрачаю свідомість, получаю струс мозку, встаю, він говорить, я виконав рішення суду. Здавалося б, жило собі три сусіда, і тут один вирішив розширити свій маєток за рахунок спільного заїзду. Суд першої інстанції не дозволив цього. Тоді для фіксації певної національної пікантності він вирішив сусідський клапоть зробити загальновживаним. Знову почали судитися, справа буденна. Однак, коли після вироку суду другої інстанції в якості аргументів почали використовуватись тусани, вантажівка та ще деякі сумнівні схеми. Залишки цивілізованої конфліктології випарувалися. Колія через молодий сад до 14-річного паркану, який в другому судовому розгляді величаво названо воротами, це лише початок. Струс мозку, погрози життю та здоров'ю. Звичайний репертуар сільського псевдорейдера. Державні акти, які фігурували під час розгляду судової справи з даного питання, є підробними, тому що я їх в суді перший раз побачив. Відповідно, я не підписував акта погодження меж. І немає там мого підпису ніде. Значить, якщо мій підпис десь там і є, то він є підробним. За трактуванням потерпілого, судова справа, яка тягнеться з 2007 року, з плином часу набуває все більше і більше казуїстичних проявів. Втім, якщо предмет позову полягає в суддівській компетенції, то спосіб ведення дізнання певним чином виглядає дещо сумнівно. Тому, якщо хибний діагноз, то і лікування може бути невправним. Ми маємо конкретно приклади того, що людина заявляє, що їй погрожують фізичною розправою. Ми маємо підозри того, що були підроблені підписи, а це означає фальсифікація документів на зміну межі земельної ділянки. Сторонньому глядачеві, мабуть, було важко уявити, коли на суді бачиш документи, яких ніколи не бачив, і за власними підписами, яких ніколи не робив. Заміри меж в державних актах узгоджені зі мною і без мене, чи це не жах? До того життя в домі схоже на блокаду Сталінграду, становище, яке цілком можна назвати скрутним. Ні міліція, ні прокуратура на скарги відповідним чином не реагує, ні виконання вироку забезпечити не в змозі, ні елементарного захисту прав не надає. Так жити ніхто не схоче. То чому ж правди далі не шукати? З цими питаннями до нас часто звертаються люди. Комітетом моніторингу органів влади за минулий рік з липня місяця було порушено 34 справи. Тому ми маємо багато прикладів таких. Окреме питання є до тих людей, які ставили свої підписи під цими актами державними, а це, я підкреслю, державні акти. Крім того, є окреме питання до розслідування і роботи міліції. Тому ми, комітет моніторингу органів виконавчої влади, будемо звертатися і по лінії організації. І я, як депутат обласної ради, готую депутатське звернення до правоохоронних органів, аби вони об'єктивно і детально розслідували це питання.